Отже, доброго дня, шановна аудиторія, і ми з вами починаємо новий модуль, так би мовити, новий цикл лекцій в даному курсі, який буде присвячено фармакокінетиці та токсичності лікарських засобів. Це у нас 4 лекції на цю тему заплановані. От, так само, як і це започатковано було з сьогодні, після кожної лекції на наступні рази буде короткий тест на 20 хвилин. От. Ну, а зараз давайте перейдемо до самої теми. Це фармакокінетика. Сьогодні у нас перша частина цієї лекції великої. От. Іноді в англомовній літературі можна зустріти абревіатуру DMPK, яка позначає drug metabolism pharmacokinetics. Власне кажучи, сьогодні ми розглядаємо, значить, другу частину цієї абревіатури. Для тих, хто слухав курс «Сучасні лікарські засоби», нагадаю, а для тих, хто слухає вперше цю тему, визначення будуть новими, що таке фармакодинаміка і фармакокінетика в загальному. Отже, фармакодинаміка вивчає загальний механізм того, як діє лікарський засіб на організм. Тоді як фармакокінетика досліджує навпаки те, що відбувається з лікарським засобом, коли він потрапляє в організм, тобто його всмоктування, розподіл, метаболізм та виведення. В англомовній літературі, знову ж таки, можна зустріти абревіатуру ADME, яка позначає якраз absorption, distribution, metabolism and excretion, ці основні 4 фази фармакокінетичні, стадії фармакокінетичні процеси, от які ми сьогодні будемо більш детально розглядати. Ну, в принципі, виходячи з цього, я думаю, що зрозуміло, що ця тема є важливою не лише в аспекті поглиблення ваших знань з медичної хімії, а так би мовити, загально, і з точки зору загальної освіченості, оскільки, на жаль, всім нам доводиться приймати лікарські засоби. Я думаю, що багато з вас хоч іноді читали інструкції до них, і там розмова про фармакодинаміку і фармакокінетику обов'язково є. Ну, в принципі, сподіваюся, що після сьогоднішньої лекції деякі з речей, які там написано, будуть для вас трошечки зрозумілішими. Нагадаю також ще такий важливий аспект, про який ми згадували, коли обговорювали оптимізацію сполукхітів та лідерів і дизайн аналогів навколо цих початкових структур, що коли розробляється лікарський препарат, оптимізується не лише його біологічна активність чи селективність щодо інших біологічних його мішен, потенційних мішеней, але і ряд інших властивостей, зокрема, це абсорбція, розподіл, метаболізм та виведення, а також токсичність, якраз саме ті аспекти, які будуть стосуватися фактично тематики цього модуля нашого. Ну, крім, звичайно ж, певних, так би мовити, таких більш комерційних чинників, які теж фактично мають бути оптимальними. От, ну, але сьогодні ми фокусуємося саме на, так би мовити, біологічному аспекті, на абсорбції, дистриб'юції, розподілі метаболізму та виведення. Отже, визначення цих основних 4 процесів. От, абсорбція, в принципі, все доволі просто. Це процес переміщення лікарського засобу від місця введення до кровоносної системи. Ну, неважко здогадатися, що буде суттєвим механізм абсорбції, тип абсорбції залежати від того, яким саме способом вводиться лікарський засіб в організм. Всі ми знаємо, що найбільш поширеним способом введення є пероральний, і цей механізм абсорбції при такому введенні ми розглянемо найбільш детально. От, в принципі, є варіанти введення внутрішньовенного, наприклад. Тоді у нас, звичайно ж, абсорбція фактично є відсутньою, оскільки одразу препарат потрапляє в кровоносну систему. От, ну і інші методи введення, це, зокрема, і через інгаляції, і це і зовнішньо, і це і через м'язи, тобто внутрішньом'язово. От, тут, звичайно ж, у нас свої певні додаткові аспекти з'являються. Зрозуміло, що в деяких випадках лікарський засіб не потрапляє в кровоносну систему і діє місцево, локально. От. Ну, але швидше це виняток. В основному все-таки стадія абсорбції передбачає саме переміщення в кровоносну систему. Другий фармакокінетичний процес важливий – це розподіл. Це будь-який перенос лікарського засобу від і до кровоносної системи з кровоносної системи до тканин і навпаки, який є оборотнім. Ну, от, фактично, саме за рахунок цієї стадії у нас препарат потрапляє в ті органи, де він безпосередньо має діяти. Нарешті метаболізм, ну, в принципі, тут, думаю, всі знають значення цього слова, формальне визначення, по суті справи, це модифікація хімічна лікарського засобу живим організмом будь-яка.
От, як правило, на меті вона має підвищення водорозчинності і полегшення подальшого виведення. Ну і нарешті виведення, на відміну від розподілу, це незворотній перенос лікарського засобу із кровоносної системи в тканини чи органи. Ну, ми сьогодні не будемо розглядати з вами метаболізм, про це в нас окрема тема буде. От, а от про інші три стадії ми поговоримо більш детально. Почнемо з абсорбції, як я згадував, вже найбільшу увагу приділено саме абсорбції при пероральному введенні. Та при такому способі введення, звичайно, у нас препарат спочатку потрапляє в ротову порожнину, де, по суті справи, він подрібнюється і, як правило, вже тут він переходить в розчинну форму. В ротовій порожнині у нас слабколужне середовище, ну і досить рідко відбуваються якісь серйозні модифікації саме тут з препаратом. Тут він, по суті справи, має потрапити в шлунково-кишковий тракт. Першою серйозною, так би мовити, перепоною для препарату виявляється сам шлунок. Коли препарат потрапляє туди, він може зазнавати певних змін, які пов'язані з тим, що у нас в шлунку кисле середовище, воно може сягати pH може сягати одиниці, тобто, в суті справи, це у нас одномолярна соляна кислота може бути, от, чи ноль одномолярна. От, в шлунку, як правило, абсорбція не відбувається, тому що в нього відносно площа поверхні не розвинута, ну і взагалі він для цього не призначений, цей орган. От, наступним місцем, яке є, по суті справи, ключовим для абсорбції, є тонкий кишечник, саме тонкий. От, саме там і відбувається потрапляння лікарського препарату в кровоносну систему. Саме звідти, точніше. От. Там, в принципі, середовище майже нейтральне, зате відносна площа поверхні клітин є, ну, набагато більшою і дуже розвиненою, ніж, наприклад, у тому ж шлунку. От. І саме через це, саме там, саме в тонкому кишечнику у нас відбувається проникнення лікарського засобу в кровоносну систему. В принципі, важливим аспектом є також те, що в нас присутні певні ензими, певна мікрофлора, і тому у нас в тонкому кишечнику вже можуть також відбуватися певні перетворення, які пов'язані з певними ензиматичними реакціями, тобто тут вже може починатися метаболізм. Після перетину стінок шлунково-кишкового тракту, після перетину стінок кишечника, то за системою капілярів, речовини, ну і препарат лікарський, зокрема, потрапляє в так звану ворітну чи портальну вену, яка веде безпосередньо до наступного важливого органу в даному ланцюжку, це печінка. Обов'язково будь-які речовини, які потрапляють в організм людини, спершу, ніж потрапити в кровоносну систему, мають пройти крізь печінку. Печінка – це, по суті справа, один з таких найважливіших органів через те, що тут відбувається найбільш важливі метаболічні процеси. Тут відбувається так званий метаболізм першого проходження. От, як правило, за рахунок окисно-відновних реакцій, ну, можливо, інші можуть бути. От, і якщо препарат виживає в цих умовах, то лише після цього він може потрапити вже в кровоносну систему і розповсюдитися по всіх органах. Отже, виходячи з всього сказаного вище, по суті справи, на абсорбцію повинні впливати наступні чинники. Ну, в першу чергу, це звичайно, що розчинність. Якщо препарат є мало розчинним, то взагалі в нього будуть проблеми, в принципі, з тим, щоб проникнути в кровоносну систему, це очевидно. Другий важливий фактор – це стабільність в кислому середовищі. Іноді, звичайно ж, це використовується, навіть навпаки, для того, щоб звільнити активну форму препарату в шлунку саме. Але, як правило, все-таки більша частина препаратів має пройти це кисле середовище шлунку в незмінному вигляді. Нарешті, мембранна проникність, мембран permeability англійською мовою. От, по суті справи, це у нас ключовий момент, який стосується безпосередньо самої абсорбції. Ну і також здатність до метаболізму першого проходження, first pass метаболізм англійською мовою, в першу чергу в печінці мається на увазі, якщо там буде дуже ефективно він відбуватися, то лікарський засіб організму в результаті не потрапить. Також в тонкому кишечнику. Ну і нарешті ще один важливий чинник – це здатність до відтоку за участі спеціальних транспортерів, так званих flux transporters, flux, мабуть, правильно це читається, чи flux. Про них ми трошечки пізніше до них повернемося і поговоримо, що це таке. От основні механізми абсорбції, вже, так би мовити, безпосередньо з точки зору перетину тонкого кишечника. По суті справи, у нас реалізуються три основні механізми для різних препаратів.
Перший з них – це так звана транслітина абсорбція лікарських препаратів. Даний механізм абсорбції є найбільш важливим і найбільш популярним. Саме він реалізується для більшості препаратів при пероральному введенні. Ну, які особливості цього механізму? По суті справи, у нас для даного типу абсорбції у нас ліперський препарат має перетнути двічі мембрану клітин тонкого кишечника. Спочатку перетнути ось цю, так би мовити, більш розвинену мембрану, яка якраз призначена для всмоктування речовин, а потім перетнути вже вихідну мембрану і потрапити в кровоносну систему там. Так от, для того, щоб цей механізм був реалізований, в принципі, крім того, що лікарський препарат, звичайно ж, має бути у нас в розчині, важливим є також те, що він має бути в неіонізованому стані. Цьому важливим, по суті справи, у нас є ПК та ступінь іонізації лікарського препарату. Якщо у нас це основи сильні, тобто аміни чи кислоти карбонові, навпаки, вони мають назад протонуватися чи депротонуватися. От, і лише в такій формі вони зможуть перетнути мембрану. Важливим є ліпофільність. В ідеалі у нас ліпофільність має бути в діапазоні від 1 до 2, яка вимірюється log D. Пам'ятаєте, log D – це log P при певному значенні pH, в даному випадку мається на увазі 7,4 pH людського організму, крові точніше, то таким чином у нас ліпофільність має бути в діапазоні, log D має бути в діапазоні від 1 до 4. Більш ліпофільні сполуки у нас будуть мати проблеми з перетином мембрани, просто тому що вони будуть в ній затримуватися, по-перше, а по-друге, вони матимуть проблеми взагалі з розчинністю. От. Дуже гідрофільні молекули теж мають проблеми з перетином мембрани вже з інших причин. От. Фактично, для того, щоб у нас відбувся перетин мембрани, лікарський засіб має бути десольватований, а отже, якщо він утворює занадто багато водневих зв'язків, от, є занадто велику має площу полярної поверхні, то він матиме проблеми з перетином мембрани. Ну, нарешті, занадто конформаційно рухливі речовини теж гірше перетинають мембрану. Іншими словами, саме за рахунок цього у нас виникають ті правила лікарськоподібності, які ми з вами розглядали в курсі «Сучасні лікарські засоби», так зване правило Ліпінського чи правило 5 і пов'язані з ними правила. По суті справи, ці правила регулюють саме можливість забезпечення трансклітинної абсорбції, можливість проходження препарату крізь стінки тонкого кишечника. Якщо у нас ті чи інші чинники в правилах 5, зокрема, це кількість донорів рецепторів одного зв'язку, ліпофільність тощо, ну, молекулярна маса, тут теж зрозуміло, занадто великі молекули, їм важче перетнути мембрану. Якщо ці правила будуть порушуватися, то фактично у нас ускладнюється можливість потрапляння лікарського засобу в організм взагалі. Він має так звану несприятливу фармакокінетику. Інший варіант абсорбції, так звана позаклітинна абсорбція, доволі невчасно зустрічається цей механізм. По суті справи, в даному випадку у нас лікарський препарат потрапляє між клітинами, проникає між клітинами, в щілини між клітинами, от і за рахунок цього потрапляє в кровоносну систему. Ну, по суті справи, цей механізм може реалізуватися лише для таких лікарських препаратів, які є дуже мало низькомолекулярними, доволі низькомолекулярними і при цьому доволі гідрофільними. От. В деяких випадках дійсно такий механізм виявляється успішним. Ну і нарешті так званий активний транспорт може реалізуватися тоді, коли у нас лікарський засіб транспортується певними специфічними транспортними протеїнами. От, зрозуміло, що у нас такі транспортери, вони, як правило, в організмі існують для транспорту певних корисних молекул, зокрема для гліміних кислот, для глюкози тощо. От, і лікарський засіб може транспортуватися активним чином лише тоді, коли він є, так мовити, якимось аналогом, от, який цих природних сполук, які будуть, так би мовити, зможуть обманути ці транспортери і за рахунок цього потрапити в організм людини. От. Звичайно ж, незначні структурні модифікації можуть цей транспорт порушувати. Ну і нарешті цей механізм реалізується для доволі невеликої кількості лікарських препаратів. Також згадувати важливим аспектом абсорбції є існування так званих транспортерів відтоку. От, flux transporters чи flux transporters. По суті справи, при потраплянні в клітину тонкого кишечника для лікарського засобу виникає ще додаткова перепона, яка пов'язана з існуванням
додаткових транспортерів спеціальних, які призначені саме для того, щоб так звані ксенобіотики, тобто речовини зовнішнього, так би мовити, походження, чужого для організму, виводити з організму назад. От, найскравішим прикладом, найбільш відомим прикладом даних транспортерів є так званий P-глікопротеїн. От він вивчений достатньо детально. Він використовує енергію ETF для цього і для своєї роботи, і здатний проносити, точніше не проносити, а навпаки повертати назад у тонкий кишечник доволі широке коло лікарських засобів. От, часто разом з даним транспортером виділяються також цитохроми, тобто ензими, які відповідають за метаболізм. От, і таким чином у нас може комбінуватися відток разом з метаболічним розщепленням лікарського засобу. Ще додаткове ускладнення, так би мовити, для потрапляння в організм. От. Ну, таким чином, як бачите, організм створив достатньо значну кількість перепон, щоб, так би мовити, іншого чужі для нього сполуки в нього могли потрапити з доволі низькою ймовірністю. От. І лікарський засіб, по суті справи, всі ці захисти при введенні пероральному має подолати. От. Важливим аспектом існування цих транспортерів відтоку є те, що деякі сполуки, деякі лікарські препарати здатні інгубувати P-глікопротеїн, причому вони можуть бути доволі різноманітними. І якщо при цьому інший лікарський засіб, який може прийматися одночасно з даним інгібітором P-глікопротеїну, при цьому схильний до транспортеру, до відтоку за допомогою цих транспортерів, то тоді виникатиме наступна проблема. Фактично, доза препарату цього, який вводиться в організм і здатний до відтоку, розрахована з урахуванням цього відтоку. Тобто, по суті справи, вона враховує те, що частина препарату потраплятиме назад у кишечник. Якщо в нас транспортер буде заінгібований, якщо він не буде діяти, то в результаті, по суті справи, в організм потрапить набагато більша кількість цього препарату. Іншими словами, за рахунок взаємодії цих двох препаратів такого механізму, ми матимемо ефект передозування фактично одного з препаратів, що є, звичайно, дуже небажаним. Тому ці препарати, які інгібують P-глікопротеїн, їх, як правило, не бажано приймати з іншими лікарськими засобами, ну, зокрема, в першу чергу, з такими, які здатні до відтоку за допомогою транспорту. Ну, приклади таких лікарських засобів наведено на слайді. Як бачите, вони доволі різноманітні забудови. Наступна, так би мовити, фаза. Ми закінчили і переходимо до розподілу. Як вже згадувалося, це оборотній перенос лікарського засобу від кровоносної системи до тканин і назад. Ну, на розподіл впливають наступні фактори. В першу чергу це PK, тобто кислотно-основні властивості препарату, його ліпофільність і зв'язування з протеїнами плазми, здатність зв'язування з протеїнами плазми. По суті справи, ці фактори трошки пов'язані один з одним. Ну, зокрема, як кислотно-основні властивості впливають? В першу чергу вони впливають через те, що pH у тканинах є дещо нижчим, ніж pH крові. От, і таким чином основні сполуки за рахунок цього розподілятимуться в тканини трошечки легше, ніж кислотні. Це, так би мовити, певний такий загальний ефект. Але є і специфічні ефекти кислотно-основних властивостей, які пов'язані, в першу чергу, з зв'язуванням із протеїновим плазмом. Протеїни плазми, зрозуміло, у нас присутні в плазмі крові. От, і багато з них здатні зв'язувати лікарські препарати. От, не специфічним чином іноді специфічним. От, і за рахунок цього зменшувати концентрацію вільного лікарського засобу в крові. Ну, вважається, що так як всі ці процеси рівноважні, то якщо навіть до половини лікарського засобу зв'язано з протеїнами плазми, то це не є проблема. От, однак, коли зв'язування є високим, то, звичайно ж, це зменшуватиме ефективність лікарського засобу. От. Ну, деякі специфічні ці протеїни плазми є більш специфічними для тих чи інших класів сполук, ну, зокрема для кислот. Найбільш характерним протеїном, що їх зв'язує, є альбумін. Ну, а для основ альфа-1 кислий трипопротеїн, або його ще називають орозомукоїн. Ну, звичайно ж, я не вимагатиму, щоб ви пам'ятали ці конкретні білки, просто щоб знали, що є специфічні білки, що зв'язують кислотні та основні сполуки. От. Зв'язування з протеїнами плазми, в першу чергу,
пов'язується з LogD, чим більше профільної сполука є, особливо це характерно і, в принципі, там пряма пропорційність навіть існує для основних і нейтральних сполук. А у випадку кислот, за рахунок, в першу чергу, і того, що протеїнів, які зв'язувати здатні кислоти, є дещо більша кількість в крові, в них зв'язування з протеїнами плазми є підвищеним. Таким чином, у нас розподіл для кислот ускладнюється ще й це через цей фактор, і через цей чинник. Ну, саме тому, в принципі, якщо подивитися статистику по препаратах, то, в принципі, кислоти карбонові серед них є доволі таки рідкісними. Це одна з причин. Набагато менш поширеними, точніше, ніж основні сполуки. Ну і нарешті, так як ми метаболізм сьогодні не розглядаємо, залишок сьогоднішньої першої частини цієї лекції про фармакокінетику, ми присвятимо виведенню чи еліміновання. Як уже згадувалося, це на відміну від розподілу незворотній перенос лікарського засобу з кровоносної системи в тканину. Фактично, формально можна вважати метаболізм, що він є одним шляхом виведення, тому що він відповідає формально цьому визначенню. Тобто, дійсно, лікарський засіб після метаболізму у нас зникає з кровоносної системи. От. Ну, якщо не враховувати цей механізм через метаболізм, він є доволі важливим, зрозуміло, то виведення фактично основних у нас два можна згадати. Це ренальне так зване виведення, це виведення з сечею. А також біліарне виведення – це виведення з жовчину і врешті-решт через прямий кишечник назовні. Менш важливими шляхами виведення є через дихальні шляхи, через піт і так далі, тому подібне. В принципі, вони для деяких лікарських засобів можуть бути важливими, але, як правило, все-таки є доволі таки мінорними. Ну, на цій картинці наведено вклад різних видів виведення для лікарських препаратів. Поки що давайте звернемо увагу лише на ось цей перший стовпчик, два інші стосуються вже різних варіантів метаболізму. Ми про них поговоримо на лекції, що буде присвячена метаболізму більш детально. От. Як бачите, три чверті майже лікарських засобів, майже 75%, перед тим, як виводитися з організму, обов'язково піддаються метаболічним перетворенням. От. Якщо не враховувати метаболізм, то домінуючим, по суті справи, для людини способом виведення є ренальне виведення, тобто виведення через сечу. Біліарне виведення є важливим лише для деяких лікарських препаратів, в принципі, доволі невеликої кількості. Ну, як часто ці два шляхи, ренальне і біліарне, звичайно ж, конкурують, от, при цьому з переважанням в середньому саме ренального виведення. Більш детально давайте розглянемо, як саме відбувається ренальне виведення. Зрозуміло, всі, мабуть, знають, що ренальне виведення відбувається в органі, який називається нирки. От, і основною складовою нирок є, основною структурною одиницею нирок є так звані нефрони. От, це такі певні доволі складні утворення, які містять наступні елементи. По суті справи, у нас кров з кровоносної системи за допомогою так званої приносячої артерії потрапляє в так званий клубочок, де саме відбувається фільтрування. Ті речовини, які не пройшли через клубочок, йдуть далі по так званій виносячій артерії, яка у нас далі розгалужується в систему капілярів. От, ті речовини, які пройшли крізь клубочок, вони йдуть в так званий проксимальний каналець, ось він тут відображений. От. І, як бачите, частина капілярів обмотує в тому числі і його, але більша частина капілярів у нас обмотує вже більш наступний елемент нефрону, це так звана петля Генле, яка, по суті справи, в нас слугує для того, щоб частина речовин, які пройшли крізь клубочок, поверталися в кровоносну систему. Ну, по суті справи, вони можуть додатково тут ще реабсорбуватися. От, і врешті-решт потрапляти вже в систему капілярів, які йдуть вже в венозну кров, тобто потрапляють надалі у вени. Українською мовою вени, правильно ж, мабуть, правильно. От. Петля Генле далі потрапляє в дистальний так званий каналець. Ви бачите, він доволі таки складну будову має. Цей дистальний каналець теж у нас обгортається кровоносною системою. Ну і врешті-решт,
в дистильний канал, ось переходить в збиральну колекторну так звану трубку, яка вже виводить з організму сечу. Ну, якщо спрощено зобразити, по суті справи, у нас схему нефрону, основні його частини, то, по суті справи, кров у нас потрапляє в систему фільтрування, виходить сеча і венозна кров. Загальна така спрощена схема нефрону, начебто. От. Отже, ключовим моментом тут є сам клубочок, ключовим елементом є клубочок, в якому фільтруються всі сполуки, відфільтровуються всі сполуки, які не зв'язані з протеїнами, які є дуже полярними, тобто логді для них має бути менше, ніж нуль, тобто це, вони мають бути краще знаходитися в воді, ніж в ліпофільному середовищі. От. Такі сполуки здатні проходити крізь клубочок. Додатково деякі сполуки можуть у нас транспортуватися активно через проксимальний каналець, через перший, так би мовити, цей каналець, який передує петлі Генле. От. Для них є спеціальні активні транспорти. Ну, в принципі, у нас для лікарських засобів цей варіант реалізується доволі рідко. От. По всій довжині петлі Генле, ну і по суті справи, і по канальцям також, у нас може відбуватися зворотня абсорбція тих сполук, які є неіонізованими, але при цьому доволі полярними. Ну, фактично, це забезпечує повернення назад в організм таких важливих речовин, як, наприклад, цукри. От дійсно виведення сечі цукрів є нульовим, фактично, саме за рахунок того, що хоч вони й проходять через клубочок, але далі потім повертаються назад в кров через петлю Генле і інші елементи нефрону в кровеносну систему. Зрозуміло, що ті лікарські засоби, що зв'язалися з протеїнами плазми, у нас виводитися з організму не будуть. Ну, скільки протеїни у нас самі по собі також не проходять через клубочок цей і залишається в кровеносній системі. Ну, думаю, в принципі, основні аспекти виведення ренального ми всі розглянули. Перейдемо до білярного виведення. По суті справи, цей механізм виведення у нас через жовч, яка збирається в так званому жовчному міхуру. От, ну і по суті справи, частина лікарських засобів, коли потрапляє у нас у ворітну опопортальну вену і потрапляє у печінку, здатна виводитися з жовчу у жовчний міхур. От. Ну і далі, в той момент, коли у нас приймається їжа, наприклад, жовч виводиться, потрапляє в шлунково-кишковий тракт назад, ну от, і фактично далі може виводитися з організму повністю з калом. В принципі, сам транспорт, саме проникнення в жовч відбувається за рахунок існування спеціальних транспортерів в клітинах печінки, які здатні регулювати як відтік речовин, так і зв'язування, тобто аптейк англійською мовою, речовин у жовчі, які контролюють, по суті справи, цю рівновагу. Важливим моментом тут є те, що фактично у нас після того, як в тонкий кишечник, точніше в кишечник потрапляє, в шлунково-кишковий тракт з жовчу потрапляє лікарський препарат, він може в тонкому кишечнику назад бути реабсорбованим, от, і повернутися назад в кров. Це називається ентерогепатичною циркуляцією, такий процес, тобто фактично, коли лікарський засіб у нас залишається в організмі, поступово потрапляючи через кишечник в кровоносну систему, печінку, жовчний міхур, назад в кишечник, ну і так фактично циркулюючись. Якщо при цьому він, наприклад, не зазнає метаболізму, то фактично це може відбуватися дуже довгий час. От. Слід зазначити, що саме виведення через жовч, як правило, характерне трошки для більш ліпофільних сполук, ніж у випадку ренального виведення. І от, в принципі, для таких препаратів цей спосіб може виявлятися дуже важливим і дуже основним, і навіть основним. От. Важливим аспектом є також те, що різні способи виведення, зокрема білярне і ренальне, мають різне співвідношення в різних організмах, і, зокрема, серед тих тваринних моделей, що використовуються. Наприклад, в мишах виведення через жовч в білярне виведення є більш популярним, от, ніж, наприклад, в людях чи в собаках. Тобто миші з точки зору фармакокінетики не є ідеальними модельними системами для дослідження всіх фармакокінетичних особливостей.
Ну, і в принципі, на цьому у мене сьогодні все. На наступний раз ми продовжимо з цього місця дану лекцію і вже будемо говорити з вами про кількісні характеристики всіх фармакокінетичних процесів. А на сьогодні ми з вами завершуємо. Дякую за увагу.